Петро Порошенко, президента України. Виступає президент України, президент пан Петро Порошенко. En nombre de la Asamblea General, tengo el honor de dar la bienvenida a las Naciones Unidas al excelentísimo señor Petro Poroshenko, presidente de Ucrania, y de invitarlo a dirigirse a la Asamblea. Tiene usted la palabra, Excelencia. Madam President, Excellencies, ladies and gentlemen, пані голово, ваші високоповажності, пані і панове, я хотів би розпочати зі слів глибокої вдячності голові Генеральної асамблеї ООН пані Марії Фернанді Еспінозі Гарсес за її ефективне керівництво роботою найбільш представницького і ключового політичного органу ООН з вироблення рішень. На сьогодні припадає п'ята річниця початку іноземної збройної агресії проти моєї країни. Проти України. Я хочу висловити глибоку вдячність Генеральній асамблеї ООН, яка впродовж усіх цих років займала рішучу позицію на підтримку України у боротьбі з агресією, окупацією. 5 років тому сотні невинних життів, не лише українців, але й білорусів, вірмен, євреїв та багатьох інших були віддані заради незалежності, гідності та свободи України. Коли після загибелі Небесної Сотні в Києві Генеральна асамблея ООН схвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, за яку проголосували сотні держав, це було не лише символічно, це було правильно. Асамблея підтвердила свою вагому роль у розгляді питань, які стосуються підтримання міжнародного миру і безпеки. Кожного року, коли я брав участь у загальнополітичних дебатах Генеральної асамблеї, я відчував високий рівень співпереживання українському народові. Це було співпереживання, підкріплене практичними кроками. Як це було у випадку, коли Генеральна асамблея, не гаючи часу, схвалила резолюцію у березні 2014 року, яка підтвердила суверенітет України у її міжнародно визнаних кордонах. Це була своєчасна реакція на незаконні спроби Росії перекроїти кордони в Європі шляхом окупації Криму. Так само Генеральна асамблея уже третій рік поспіль схвалює резолюцію щодо стану прав людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Це важко повірити, багатьом важко в це повірити, проте ця резолюція визнає Росію, постійного члена Ради безпеки ООН, державою-окупантом. Так само було і в тому випадку, коли лише кілька місяців тому Генеральна асамблея підтримала звернення України та схвалила резолюцію, що засуджує мілітаризацію Криму, Чорного і Азовського морів. Я вдячний за збереження такого високого рівня уваги асамблеї до України та нашого регіону, в якому Росія поводиться дедалі більш агресивно, як на суходолі, так і на морі. Здатність ООН належним чином відреагувати на цей виклик матиме беззаперечно прямий вплив на майбутнє міжнародного порядку, заснованого на правилах. Сьогоднішній розгляд Генеральною асамблеєю ООН нового пункту порядку денного під назвою «Ситуація на окупованих територіях України» є чітким свідченням готовності асамблеї вирішувати нагальні питання сучасності. Пані голово, саме цього дня, у 2014 році, Росія розпочала приховане збройне вторгнення в Україну, що прямо порушує норми і принципи статуту ООН. 3 березня того року ця війна забрала свою першу жертву, і це був Решат Аметов, кримський татарин.
Він виступив із одноосібною мирною протестною акцією проти агресії. Росіяни затримали його, мордували його і вбили його. Причиною смерті стало ножове поранення в око. І це був лише початок жахіть в окупованому Росією Криму. Ви просто подумайте про той факт, що впродовж 5 років народ України живе в умовах найтривалішого в сучасній історії Європи гарячого конфлікту. Росія розпочала війну проти свого сусіда, якого вона називає братнім, і не демонструє жодного наміру зупинитися. Майже кожного дня ми втрачаємо найкращих синів і дочок. Через це моє серце щодня обливається кров'ю. Це те, що я ніколи не зможу прийняти. Спершу Росія захопила Крим, потім перетворила Донбас на поле бою, а далі поширила свою агресію на Азовське і Чорне моря і Керченську протоку. В результаті, уявіть собі, 44 тисячі квадратних кілометрів, 7% території України, включно з Кримом та східними районами Донецької і Луганської областей, наразі окуповані. Збройна агресія Росії забрала життя 13 тисяч осіб. Більше 28 тисяч осіб зазнали поранень. Ця цифра включає також 298 пасажирів рейсу MH17, який був збитий у липні 2014 року російськими військовими із ракетної системи «Бук». Більше 1 800 000 жителів Криму і Донбасу були змушені залишити свої домівки внаслідок російської агресії та окупації. Колись мирне життя людей у цих регіонах перетворилося на справжній жах, позначений постійним страхом і терором. Однак вони не перетворилися на хвилю емігрантів і не створили жодних проблем для наших європейських союзників. Ми змогли впоратися з цим викликом і продемонстрували, що контрольована урядом частина України є набагато більш життєздатною і здоровою порівняно з окупованими територіями. Як і в будь-якій війні, першою жертвою московської агресії стала правда. Окупація розпочалася із горезвісних маленьких зелених чоловічків та безсоромного і категоричного заперечення Кремлем своєї військової участі у захопленні українського Криму. Натомість світу і громадськості згодовувалися брехня про міфічні загони самооборони, які якимось чином за одну ніч раптом озброїли самі себе найновішими зразками російської зброї. І лише пізніше російський президент уже відкрито визнав, що насправді це була операція російських збройних сил. Откровення Путіна перетворює російський наратив щодо так званого місцевого референдуму на справжній сюрреалізм. Голосування відбувалося під дулом автоматів, і це було ніщо інше, ніж частина агресивних планів Росії. Я хочу повторити, референдум у березні 2014 року був фальшивкою. Я сам цьому був свідком, коли перебував у Криму наприкінці лютого 2014-го. Я підійшов близько до будівлі парламенту, аби поговорити і припинити цей фарс. Я це зробив сам, без охоронців. Я на власні очі побачив, що будівля була оточена російськими військовими. Це не мало нічого спільного ні з демократією, ні з вільним волевиявленням людей. Росія також прагнула поширити хаос на усі східні та південні регіони України. Лише завдяки опору нашого народу, який відмовився бути жертвою «руського міра». Це дозволило зупинити подальшу окупацію. На жаль, пряма збройна інтервенція регулярних російських військ на Донбасі призвела до окупації частини Донецької і Луганської областей. 13 квітня 2014 року ця війна забрала першу жертву на Донбасі. Його звали
Геннадій Біліченко. Він був українським офіцером. Він входив до складу групи, що мала чіткий наказ не відповідати на провокації. Тоді у нас ще були ілюзії, що війни можна уникнути. Його група потрапила в засідку поблизу Слов'янська. Геннадій загинув від автоматного вогню. 6 днів по тому ті самі російські військові затримали Володимира Рибака, місцевого політичного діяча в місті Горлівка, який всього-навсього хотів підняти прапор України у своєму місті. Разом з ним був 19-річний активіст Юрій Поправко. Їх піддали тортурам. Їм розрізали животи. І ще живими їх скинули в річку. Ось як розпочалася війна на Донбасі. Ми знаємо, хто це зробив. Ми знаємо, як вони це зробили. Кремль продовжує заперечувати будь-яку участь російських військових у війні на Донбасі, попри наявність беззаперечних доказів, які доводять протилежне. Зовсім нещодавно 21 російський військовий, які були захоплені в полон на полі бою і зараз перебувають під вартою в Україні, звернулися до президента Путіна з проханням обміняти їх на українських політичних заручників, утримуваних Росією. Кремль ніяк не відреагував. Це лише демонструє, наскільки байдужа російській владі доля тих, кого вона відправляє на цю неоголошену війну. Протягом 5 років Москва продовжує направляти регулярні збройні сили та найманців на Донбас. Донбас у буквальному сенсі перетворився на конвеєр для російської машини вбивств. Вершиною цинізму є те, що вони навіть направляють на Донбас курсантів військових училищ, аби вони проходили там практику на полі бою. На місці матерів цих хлопців я би запитав у російського президента, де зараз їхні сини. Минулого листопада російські військово-морські сили здійснили прямий, брутальний, неспровокований напад на українські військові кораблі у міжнародних водах Чорного моря. Дії Росії цілком і повністю підпадають під визначення агресії, згідно з відповідною резолюцією Генеральної асамблеї ООН 1974 року. В результаті судна були пошкоджені і захоплені, 24 члени екіпажів, в тому числі 3 із них, які отримали поранення, були взяті в полон і наразі незаконно утримуються Росією. Я хочу наголосити, це не кримінальні злочинці. До них мають ставитися як до військовополонених, згідно з нормами Женевських конвенцій. Але Росія не чує численні заклики негайно і без жодних умов звільнити захоплених моряків. Зокрема, вона не чує заклик відповідної резолюції, схваленої цією Генеральною асамблеєю у грудні минулого року. Сьогодні я привіз із собою звернення до Генерального секретаря ООН з проханням тиснути на Москву з метою звільнення українських моряків. Його підписали тисячі і тисячі українців буквально за останні кілька днів. І зараз я виступаю від імені їх усіх. Ми щиро пані та панове, ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. І ось те саме звернення, підписане лідерами української нації. І ось перед вами перелік підписів, які надійшли з України до Нью-Йорку. І я з радістю передаю цей документ генеральному секретарю. Московська гібридна війна також включає в себе таємні операції і хакерські атаки на українські установи та критичну цивільну інфраструктуру. Такий вид російської діяльності уже добре відомий далеко за межами України. Крім цього,
Росія веде безпрецедентну пропагандистську війну проти України. Війну, яка фактично почалася ще до того, як перші жертви загинули на Майдані в Києві. Кожного дня, без перерв, на свята чи вихідні, всі основні телевізійні канали Росії транслюють потоки брехні і сфальшованих новин про Україну. Ця брехня, зокрема, спрямована на населення окупованих територій, де українські теле- і радіоканали блокуються. Це фактично державна машина ненависті, яка працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Україна – це тема номер 1, номер 2 і номер 3 в російських новинах і ток-шоу. Вони розглядають Україну як внутрішнє, а не зовнішнє питання. 5 років тому ця війна почалася під приводом захисту російськомовних в Україні. Зараз вона продовжується під приводом захисту православних. Президент Путін публічно підтвердив свою готовність використати для цього військову силу у відповідь на створення Україною власної незалежної православної церкви. Продовжуючи неоголошену війну проти моєї країни, Кремль відчайдушно намагається переконати міжнародне співтовариство в тому, що він не є стороною цього конфлікту. Він каже, що це внутрішній конфлікт в Україні, в якому Росія лише виступає в ролі об'єктивного і неупередженого посередника. Йдеться про справді викривлену реальність, яку Російська Федерація намагається розповсюдити. Деякі можуть спокуситися російським наративом заради політичної доцільності і зручності. Сьогодні я стою тут, аби чітко заявити, що ми не допустимо, аби перемогла брехня. Ми боротимемося до кінця проти будь-яких спроб представити російську агресивну поведінку щодо моєї країни як інакше, ніж те, чим вона є насправді – війною, яка ведеться безпосередньо на очах у міжнародного співтовариства. Давайте визначимося раз і назавжди. Не існує так званого кризи в Україні. Не існує жодного внутрішнього конфлікту в Україні. Є триваюча військова окупація, збройна агресія з боку Росії проти України. Варто відзначити, що доповідь прокурора МКС визнала конфлікт у Криму та Донбасі як збройний конфлікт між Росією та Україною, а спробу Росії анексувати Крим як триваючий стан окупації. В голові не вкладається, що навіть після всіх цих рішень Російська Федерація досі намагається представити себе як мирну державу, яка повністю виконує свої зобов'язання за статутом ООН. Там немає так званих де-факто органів влади. Там є російська окупаційна адміністрація на тимчасово окупованих територіях Донбасу і Криму, а також російські державні органи і відомства, які відповідають за управління ними. Там немає повстанців, там є російські регулярні війська під керівництвом Міністерства оборони та підрозділи сил спеціального призначення та таємних служб. Там немає заколотників, там є російські радники, інструктори, незаконні збройні формування, створені, озброєні, фінансовані і контрольовані Росією. Пані голово, для кращого розуміння того, яку ціну платить Україна за свою свободу і демократію, я хотів би поділитися з вами деякими цифрами, які, як на мене, говорять самі за себе. Станом на лютий 2019 року в окупованому Криму Росія розмістила 32,5 тисячі військових, 88 артилерійських систем, 52 реактивні системи залпового вогню, 372 бойові броньовані машини, 113 бойових літаків, 62
бойові гелікоптери, 6 бойових суден і 6 підводних човнів, які оснащені морськими системами крилатих ракет «Калібр». Не можна виключати і можливе розгортання ядерної зброї на півострові. Інфраструктура вже збудована, і Росія скористалася останніми 5 роками для її відновлення і модернізації. Тож, ми спостерігаємо безпрецедентну мілітаризацію Чорноморського регіону. Росія змінює стратегічний баланс у регіоні і за його межами. Вона перетворює Крим на стартовий майданчик для своїх ракет. Хто-небудь все ще має ілюзії, чому Росія зробила все, аби зруйнувати ДРСМД? Не будьте наївними. Росія перетворює на військову базу будь-яку територію, яку вона захоплює або бере під свій контроль. На Донбасі російські збройні формування зараз мають 496 танків. Просто для інформації, ця кількість є більшою, ніж у Німеччині, чи Франції, Іспанії, чи Італії. Саме Україна стримує цю російську силу. Силу, яка, окрім того, налічує 938 броньованих бойових машин, 128 реактивних систем залпового вогню, 776 артилерійських систем, в тому числі самохідних. Україна, по суті, стала реальним східним флангом НАТО у захисті трансатлантичної свободи і демократії. Минулого року спеціальна моніторингова місія ОБСЄ на Донбасі неодноразово знімала на відео конвої російської військової техніки, які незаконно перетинали ділянку українсько-російського кордону, що не контролюється українською владою. Спостерігачі також визначили наявність на окупованій території новітніх російських систем радіоелектронної війни, радіорозвідки, а також електронні системи глушіння. Ці системи ніколи не знаходилися в розпорядженні українських збройних сил. Є тільки одна країна, що здатна їх виробляти і постачати. І називається вона Росія. Щоб приховати ці незаконні поставки, Російська Федерація просто блокує моніторингову діяльність СММ ОБСЄ в районах поблизу тимчасово неконтрольованої частини державного контролю кордону. СММ також продовжує потерпати від масштабних обмежень у своїй щоденній діяльності на окупованій території. Користуючись нагодою, я хотів би висловити зараз вдячність усім країнам, які активно сприяють роботі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Повертаючись до цифр, я хочу підкреслити, що загальна чисельність незаконних збройних формувань зараз складає близько 35 тисяч бойовиків, а також 2100 військовослужбовців російських регулярних збройних сил на наших територіях. Загальна чисельність російських збройних сил уздовж російсько-українського кордону становить зараз понад 87 тисяч військових. Військові експерти однозначно визначать, що озброєне угрупування на російському кордоні з Україною є наступальною ударною групою. Це не має нічого спільного з обороною. Вони призначені для нанесення військового удару. Ось до чого готується Кремль. Тому подальша ескалація до рівня повномасштабної війни – це не така вже й нереальна перспектива. Ось чому ми повинні забезпечити всебічний моніторинг в реальному часі ситуації уздовж російського кордону з Україною. Знаючи агресора, так, як його знаю я хотів би запевнити вас, що найбільше він боїться прозорості, публічної уваги і обізнаності світу з його планами. Ціна, яку ми платимо за російську авантюру на Донбасі, має широкий і багатовимірний характер. Окрім прямих воєнних наслідків, Україна зіткнулася з найбільш масштабними гуманітарними викликами з часів здобуття незалежності.
об'єкти критичної інфраструктури, електропостачання, газу і водопроводи пошкоджені обстрілами і вимагають термінового ремонту. Мирне населення і надалі стикається із серйозними ризиками до безпеки через насичення окупованої частини Донбасу мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Ці райони, за висновком ООН, уже стали найбільш замінованим регіоном у світі. Аби подолати гуманітарні наслідки російської військової агресії, за останні 5 років агенції ООН мобілізували вже понад 460 мільйонів доларів США. Ми дуже вдячні за допомогу, надану нашими міжнародними партнерами, мільйонам людей, які цього потребують. Економічні та екологічні збитки, завдані російською окупацією, також величезні. Уявіть собі, 27% промислового потенціалу Донбасу незаконно переміщено до Росії. В тому числі йдеться про обладнання 33 місцевих промислових гігантів. Решта підприємств не можуть повноцінно функціонувати через брак професійних кадрів, фінансових ресурсів та втрати коопераційних зв'язків з іншими частинами України. Екологічна ситуація на окупованому Донбасі також погіршується, зокрема, через затоплення вугільних шахт, що створює ризик забруднення вони. Біля лінії контакту існує низка потенційно небезпечних об'єктів, які через регулярні обстріли збройними формуваннями Російської Федерації можуть стати епіцентром екологічної або технологічної катастрофи. І це ще далеко не повний перелік тих проблем, які принесла на нашу землю російська агресія. Пані голово, я хотів би привернути вашу увагу до ситуації з правами людини на окупованих Росією територіях України. Люди, наші громадяни, продовжують щоденно страждати від російської агресії. Убивства, тортури, переслідування, сексуальне насильство, свавілля, арешти, насильницькі зникнення та переслідування журналістів, правозахисників, працівників соціальних медіа, блогерів стали щоденною реальністю для мешканців окупованих територій. Люди живуть у страху бути названими екстремістами, терористами чи просто українськими шпигунами. Вони ризикують бути кинутими за ґрати або безслідно зникнути. Окупаційна адміністрація запровадила огидну практику вибивання під тортурами неправдивих визнань в рамках політично мотивованих переслідувань. Вільне віросповідання там також під загрозою. Нещодавно окупаційна влада вимагала полишити будівлю церкви в Сімферополі, яка довгі роки належала українським православним парафіянам. Моніторингова місія ООН з прав людини, яка була запрошена урядом України, продовжує повідомляти про зростаючу кількість порушень прав людини та зловживань на тимчасово окупованих територіях. Ефективне виконання її мандата ускладнюється постійною відмовою Росії забезпечити доступ спостерігачам ООН до окупованого Криму та частин Донецької та Луганської областей. У квітні 2017 року Міжнародний суд ООН схвалив наказ про тимчасові заходи у справі «Україна проти Російської Федерації». У своєму рішенні Міжнародний суд вимагає від Росії утримуватися від збереження чи запровадження нових обмежень на право кримських татар зберігати свої представницькі інституції, в тому числі Меджліс, і забезпечити право українських громадян на вивчення української мови, як і багато інших рішень в рамках цієї організації, в тому числі і тих, що були схвалені цією шановною асамблеєю. Обов'язковий до виконання наказ суду залишається невиконаним Російською Федерацією. Питання, пов'язані з незаконними діями Росії проти України та її народу,
зараз розглядається Міжнародним кримінальним судом, Міжнародним судом ООН, Європейським судом з прав людини та в рамках арбітражного розгляду відповідно до Конвенції ООН із морського права. І у цьому світлі я високо ціную неймовірний прояв підтримки та солідарності з Україною в усьому світі. Ми також повинні подвоїти зусилля для звільнення понад 70 українських заручників, які утримуються в Росії та Криму, а також для обміну затриманих, як це передбачено мінськими домовленостями. Лише минулого року Україна передала Росії 13 пропозицій щодо можливого обміну затриманих. Кремль проігнорував їх усі. Я переконаний, незважаючи на те, що Кремль залишається сліпим і глухим, міжнародний тиск і неминуча відповідальність за серйозні порушення прав людини – це єдиний спосіб зупинити зловживання Москви у цій сфері. Я закликаю всі країни подвоїти зусилля та вимагати від Російської Федерації поваги до прав людини, а також безумовного звільнення та повернення всіх українських заручників і військовополонених. Пані Голово, Україна – миролюбна нація, без планів експансії чи територіальних претензій. Ми не засягнули на жоден сантиметр суверенітету і територіальної цілісності Росії. Максимальна повага до Статуту ООН і до Гельсінських принципів ОБСЄ – це основа нашої зовнішньої політики з моменту здобуття незалежності. Більше того, я би хотів звернути вашу увагу на події грудня 1994 року в Будапешті. Тоді Україна відмовилася від третього в світі арсеналу ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. У 2014-му, у відповідь на нашу добру волю, одна із сторін підписантів Будапештського меморандуму, Російська Федерація, встромила нам ніж у спину. Удавшись до військової агресії проти України, Росія порушила всі можливі основоположні норми і принципи міжнародного права, в тому числі статут ООН. Статут, який доручає членам Ради безпеки підтримувати міжнародний мир і безпеку, а не розв'язувати конфлікти по всьому світу. Що може зробити міжнародна спільнота стосовно Росії? Наприклад, у 1939 році за свою агресивну поведінку Москва була виключена із Ліги націй. Це був правильний і виправданий хід. Можливо, настав час поставити Росію на місце, починаючи із позбавлення її права вето, принаймні в тих випадках, коли йдеться про питання російської агресії проти України. Що ще ми могли б зробити для того, аби принести мир в Україну і знайти тривале рішення у протидії російській агресії? Ще в березні 2015-го я звернувся до Ради безпеки ООН із проханням розмістити на території України миротворчу операцію під егідою ООН. Ця ініціатива була заблокована Російською Федерацією. Вона відкинула можливість повноцінного залучення ООН до врегулювання конфлікту. Російська Федерація спотворила саму ідею і цілі миротворчої операції в Україні. Я досі твердо вірю в те, що багатонаціональна миротворча операція під егідою ООН із чіткою метою припинення російської агресії та відновлення суверенітету і територіальної цілісності України може стати вирішальним фактором для налагодження миру на Донбасі. Ми готові до конструктивного обговорення цієї ініціативи. І технічно-оціночна місія, яку Генеральний секретар ООН міг би направити на Донбас для розробки відповідних варіантів, безумовно, допомогла би цьому обговоренню. Для України принциповим є те, аби будь-яке рішення про створення миротворчої операції на Донбасі має поширювати її мандат на всю окуповану територію, включаючи кордон,
і передбачати виведення російських військ та їхньої зброї з нашої території, а також розпуск усіх незаконних органів та структур. Важливо також, аби будь-яка миротворча операція базувалася на ключових миротворчих принципах ООН. Насамперед, вона має бути безсторонньою, неупередженою і нейтральною. Перш за все, я хочу запевнити вас, що така місія не суперечить мінським домовленостям, як це намагається представити Росія. Натомість, це би помітно допомогло в тому, аби примусити Росію добросовісно виконувати мінські домовленості. Україна завжди демонструвала добру волю та реальні кроки. А що ж ми отримували у відповідь? Нічого. Агресія продовжується. Тому що Росія не зацікавлена у врегулюванні конфлікту взагалі. Їй байдуже на Донбас, їй байдуже на Крим. Їй потрібна вся Україна, аби відновити другу версію Радянського Союзу. Український народ не збирається відмовлятися від своєї здобутої дорогою ціною незалежності і ставати на коліна перед агресором. Цього не буде ніколи. Російська агресія закінчиться, як тільки кремлівське керівництво вирішить її зупинити і вивести свої війська з території України та повернути контроль над українсько-російським державним кордоном тим, кому він належить. І я хочу нагадати всім, коли ви закликаєте Росію припинити боротьбу, то ви закликаєте до завершення війни. Коли ви закликаєте Україну до припинення власного захисту, ви закликаєте Україну відмовитися від суверенітету. Пані голово, озираючись на останні 5 років, я хочу ще раз запевнити, альтернативи мирному врегулюванню цього міжнародного конфлікту немає. Саме тому я знову підтверджую із цієї найвищої світової трибуни тверду відданість України багатосторонності та міжнародному праву. Агресія Кремля проти нас спрацювала з протилежним ефектом. Замість того, аби підкоритися Росії, ми кинули їй виклик. Замість того, аби відмовитися від наших європейських мрій, ми прискорили свій шлях до їхньої реалізації. Замість того, аби схилити голови, ми підняли їх високо і сказали Путіну: ви нас не зламаєте. Я закликаю Росію як сторону конфлікту виконати свої зобов'язання за мінськими домовленостями. І я прошу цю асамблею підтримати нас, стати поряд із нами і протидіяти разом імперським амбіціям Кремля. Лише разом ми можемо примусити Росію, державу-окупанта і агресора, прийняти свою відповідальність і припинити агресивні дії. І ми вважаємо, ми віримо, що ООН має відігравати важливу роль у цьому процесі. Звуження ролі Організації Об'єднаних Націй лише до гуманітарної діяльності або моніторингу прав людини в Україні. Цього недостатньо. Коли в 2018 році генеральний секретар Антоніо Гутерріш включив питання розв'язання російсько-українського конфлікту до своїх пріоритетів, ми відчули надію. Але, на жаль, серйозних зрушень не відбулося. Але їх необхідно досягти. Конче необхідно. Заради Рішата Аметова, Володимира Рибака, Юрія Поправки, заради тисяч і тисяч інших жертв цієї жорстокої, потворної, абсолютно непотрібної війни, заради мирних людей, заради солдатів, заради їхніх сімей, заради тих, хто так і не повернувся, заради тих, хто провів безсонні ночі, оплакуючи їх, заради всього світу, заради миру і честі усього людства. Дякую.
Agradezco a su excelencia el señor Pedro Poroshenko, presidente de Ucrania, por su intervención. Doy ahora la